Реформування системи служби крові на часі, адже в Україні процвітає так зване чорне донорство, а реципієнти ризикують заразитися ВІЧ, гепатитом Б або С. Закон про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові, який нещодавно ухвалили у Верховній Раді, передбачає введення нових стандартів якості, створення національного реєстру донорів крові або компонентів крові, перегляд та оновлення правового регулювання системи крові в частині можливості реалізації проєктів державно-приватного партнерства. Таким чином в Україні мають з'явитися центри крові європейського рівня, такі як в Сумах. Автори закону також вважають, донорство в Україні має бути повністю безоплатним і добровільним. Мовляв, за основу взяли досвід Європи, де донорство безоплатне. За моєю інформацією, це не зовсім так, тому що так, донори не отримують там компенсації фінансової, але вони отримують якісь заохочення, і десь там до 50 євро доходить вартість одного такого подарунку. Тому говорити, що в Європі донорство повністю безоплатне, це не зовсім правда і не зовсім так. Наприклад, у сусідній Білорусі за одну донацію платять взагалі 70 євро. Економічна ж ситуація в Україні жодним чином не сприяє безоплатному донорству. Так, в СОЦСК, наприклад, 80% – саме платні донори. Це постійні кадрові донори, які слідкують за своїм здоров'ям. У нас майже нульовий хіліоз. У нас інфекції – це 1 чи 2%. Це платні донори, яких звинувачують в тому, що вони безвідповідальні. Ось вони приходять, отримують гроші і невідповідально ставляться до свого здоров'я. Ні. От якраз СОЦСК, приклад СОЦСК, наявно демонструє, що люди слідкують за своїм здоров'ям, вони готуються до донацій, вони ведуть здоровий спосіб життя, тому що і про це говорять статистика і наші цифри. Не можна заборонити платне донорство, хоча б по тій причині, що після донації донору потрібно відновитися. А це і печінка, і гранатовий сік, вітаміни, тобто це елементарні речі. Водночас безоплатних донорів, тих, хто завжди готовий прийти на допомогу, рятувати людське життя, позбавляють більшості пільг. Стосовно почесних донорів. Багато благодійних донорів до мене телефонують і питають, що необхідно, скільки зробити донацій для того, щоб набути статус цього почесного донора. Да? Їх це мотивує. Їх це мотивує сам статус почесного донора і отримання якихось пільг. І ми бачимо, що з 8 пунктів, які мали почесні донори, залишається лише один пункт. Це можливість при виході на пенсію отримувати 10% доплати до пенсії від прожиткового мінімуму. Все. Тобто, якщо людина не є пенсіонером, тобто користі від цього статусу почесного донора не існує. Бити на сполох щодо нового закону активісти донорського руху Сумщини почали ще влітку. Збирали круглі столи, влаштовували обговорення. Зміни, які жодним чином не мотивуватимуть людей здавати кров, викликають у донорів негативну реакцію. Я так розумію, що частково ми втратимо донорство. І потім для людей, які потребують цієї крові, це буде дуже дорого коштувати. Ганебним, зокрема, вважають і пункт про відмову безоплатного першочергового забезпечення донорською кров'ю почесних і заслужених донорів у разі хвороби. Ми все ж таки вважаємо, що цей закон має бути переглянутий і мають бути внесені поправки. І в першу чергу має бути прописано в законі, що почесні та заслужені донори повинні мати таке право отримати компоненти крові. Тому що я вважаю, що це справедливо. Якщо людина все життя поклала на порятунок інших людей, то справедливо було б, якби вона мала б таке право застрахувати таким чином своє життя. Не буде більше безкоштовного зубопротезування та першочергового вибору часу відпустки. А з 2025 року доведеться попрощатися з додатковим вихідним. Саме так держава заохочує добровільне безоплатне донорство, говорять почесні донори Сумщини. Сучасні донорські центри повинні бути. Саме це і прописано у новому законі 3648. Але у цьому ж законі донорів позбавляють пільг. Додатковий вихідний, який був потрібен для відновлення організму після донації, буде скасовано у 2025 році. Депутати Верховної Ради вважають, що не потрібен вихідний для людей, які діляться частинкою себе заради життя інших. Поняття «донор» завжди було в пошані, як і звання «почесний заслужений донор України». Підняти на нашому місцевому рівні вопрос о том, щоб для наших донорів, які будуть отримувати статус почетного донора України,
сделать хорошие, качественные удостоверения в твердой обложке красного цвета, как это было когда-то давно, чтобы у всех были свои нагрудные знаки отличия. И вот такой вот нагрудный значок, который давался. Но этот значок мне пришлось купить у перекупщика, у тех, кто занимается продажей сувенирной продукции, потому что их просто нет. Не печатает государство, не позаботилось о наших донорах для того, чтобы они... Вот этот статус почетного, почесного было действительно звучало как-то гордо. Миритися із несправедливістю активісти донорського руху наміру не мають. Донори рятують життя, подбай про донорів. Такий флешмоб на підтримку збереження гарантій донорів запускають на Сумщині. Я та мої друзі будемо продовжувати займатися благодійним донорством, бо у нас усіх одна мотивація – допомагати тим, хто цього потребує. Директорка Сумського обласного центру служби крові Наталія Трофименко говорить, на час перехідного періоду, а це 5 років, влада має створити на місцевому рівні програми підтримки почесних і заслужених донорів. Мало того, наша задача розширити список цих льгот. А то, що стосується забезпечення почетних заслужених донорів, членів сімей безплатними компонентами крові, ми відкриті, ми, безусловно, всім поможемо і нікого не залишимо в біді. Это касается и малообеспеченных семей, и многодетных семей, и кто нуждается в компонентах крови. З самого початку заснування патрульної поліції до благодійного донорського руху активно долучаються її представники правоохоронці. Так як ми безкоштовні, безоплатні, добровільні донори, ми розуміємо, що нас забирають пільги. З таким законом може взагалі зменшитись велика кількість донорів, як платних, так і безоплатних. І незважаючи на будь-які закони, які будуть прийматися, патрульна поліція все рівно буде долучатися до донорської діяльності і будемо намагатися ще більше долучати людей і своїм власним прикладом показувати, що це необхідна і важлива справа. За покликом серця здають крові працівники великих сумських підприємств. Говорять, шкода, що держава не розуміє, які наслідки може спричинити закон. З однієї сторони, законопроект позиціонується з тим, щоб більше донорів приходило здавати кров, а з іншої сторони, льготи, які представляються донорам, людям, які своєю кров'ю спасають життя інших людей, урізаються. Також є великий питання в тому, що велике, дуже довгий час займає оформлення документів на звання, почетне звання «Заслужений донор України». Координатор донорського руху Соцейська Олена Геренко стверджує, що реформування служби крові потребує великих коштів і без відповідальних інвесторів не обійтися. Закон, який ратує за безпеку і якість компонентів крові, поки що передбачає створення безлічі контролюючих структур. А це повинні бути перш за все солідні фінансові витрати, зокрема на модернізацію і обладнання. Наприклад, в СОЦСК інвестор вклав більше 3,5 мільйонів доларів. На жаль, окрім Сум, окрім Черкас, у всіх інших областях і містах це занедбані, це зруйновані станції переливання крові. Донори певні, далеко за прикладами ходити не треба. Суперсучасним і безпечним домом для всіх донорів вже багато років є Сумський обласний центр служби крові. Чому було б важливо врахувати досвід Сум? Тому що ми маємо, це ні для кого не секрет, що ми маємо рекордні показники не лише по Україні в плані кількості донацій на тисячу населення. Це в два рази більше, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. Тому це досвід такий унікальний, який треба було б врахувати і, можливо, взяти на озброєння. А натомість автори закону вони беруть за основу досвід Європи. Очільниця СОЦСК Наталія Трофименко сподівається, голос донорів все ж буде почуто. Бо люди, здатні на героїчний вчинок, якими є донорство, заслуговують на шану з боку держави і суспільства.